Шамар, доброго вечора. Це Бугунь на телеканалі АТР і друга година вечірнього блоку. Ми говоримо всі ці дні про події в Казахстані. Вони почалися проти ночі 3 січня. Спочатку люди були обурені підвищенням цін на газ десь в еквіваленті з 3 гривень за кубометр до 7 гривень, в 2,5 рази, але швидко це переросло в політичні вимоги. Спочатку вчора зранку президент Казахстану Токаєв відправив у відставку уряд, на якого поклав відповідальність за підвищення цін. Також оголосив про те, що ціни будуть регулюватися державою. От як ми дізнаємося, до цього підвищення цін були причетні 2 зятя колишнього президента Нурсултана Назарбаєва. Токаєв, чинний президент, також скористався можливістю позбавити Назарбаєва довічної посади керівника Ради безпеки Казахстану. Фактично весь силовий блок, і армія, і Нацгвардія, і поліція були в руках цієї структури. І Назарбаєв продовжував керувати і забезпечив собі довічне місце в цій Раді безпеки, але Токаєв не дотримався цього, хоча це була конституційна норма. Окрім того, Назарбаєв залишав за собою довічний такий титул лідера казахського народу. З вчора почалися вже такі жорстокі придушення всіх протестів по території країни, бо був оголошений надзвичайний стан, були вимкнені інтернет, і єдині проблеми у влади з найбільшим містом, колишньою столицею Алмати. Там багато адміністративних будівель були захоплені повстанцями, але, як ми знаємо вже з останніх новин, силовим структурам Казахстану вдалося відбити більшість адміністративних будівель. Тривають бійки в самій Алматі. З боку влади відомо про затримання понад 2300 людей. Судячи з усього, по телеграм-каналах, за якими ми слідкуємо, дуже багато зараз жертв в самій Алматі. Ми не знаємо точну кількість вбитих, бо, скоріш за все, вся ця інформація буде засекречена. Ми збираємося обговорити зараз з Семеном Кабакаєвим, координатором громадянської ініціативи «Стоп терор» і голова громадської організації «Безпека та взаємодія в Україні». Доброго вечора, пане Семене. Добрий вечір. Наскільки для українців і України важливо спостерігати за тим, що відбувається в Казахстані? Мені здається, ми для цього повинні робити якісь висновки в першу чергу для себе. Тому що те, що ми пройшли в 2013-2014 році, люди в Казахстані проходять це зараз. І я щиро сподіваюся на те, що у них вдасться досягти тієї мети, яку вони перед собою поставили, і потребувати від влади виконання тих пунктів вимог, які вони днями оприлюднили. І в тому рахунку, до речі, в цих пунктах є слова, які стосуються України по визнанню анексії Крима, окупації Донецька і Луганська. Мене це дуже тішить насправді, тому що, бачите, хоча і Казахстан завжди був такою, знаєте, країною більш тоталітарною з точки зору політичної і форми управління, але при тому, при всьому, людям набридло це все, і вони бачили, які зміни відбувалися у нас. У них такі самі зміни зараз відбуваються. Не знаємо, чи досягнуть вони цієї мети тільки, але напрямок руху в бік Європейського Союзу, тих цінностей, які є в демократіях, вони вже обрали, і вони засуджують дії, наприклад, Російської Федерації. І я ще раз зазначаю, це не може не радувати, тому що потроху кожна країна з колишньої СРСР виходить, знаєте, з такого сну, який влаштував всім СРСР і потім правонаступники, такі як Лукашенко, Путін, Назарбаєв і інші. Суспільство виростає, покоління змінюється, і люди йдуть до дійсно нормальних якихось умов. Хочуть бути в нормальних умовах, а не
довольствуватися, якщо можна так сказати, тими умовами, які дають їх диктатори, їх власному народу. І тому я от кажу, треба самим робити висновки для цього. Дивіться, вчора Пашинян, як голова Радбезу, да, якщо я не помиляюсь, ОДКБ, заявив, що війська вже направлені. І ми вже бачимо, як в Білорусі, в Росії направляються так звані миротворчі сили. Я кажу так звані, тому що насправді це регулярні підрозділи Збройних сил тієї чи іншої країни, для фактично подавління мирних акцій протесту. Та я не кажу, що там абсолютно все гладке, да ні, там є і провокатори, але ми ж знаємо, скоріше за все, або здогадуємось, хто цих провокаторів туди засилає, або діюча влада, яка залишилась в Казахстані, або Росія, яка боїться втратити з-під свого контролю Казахстан і взагалі цей регіон, тому що, ну знаєте, коли за останні 10 років декілька країн поспіль хочуть вийти з підпливу Росії і рухатись в цивілізований світ, не тому, що просто їм там не подобається Путін там чи форма управління, а люди хочуть інших цінностей, хочуть іншого життя. І це дуже важливо. І нам треба дивитися, як вони будуть відпрацьовувати в цьому питанні, як вони будуть намагатись повернути назад Казахстан як сателіт Російської Федерації до себе. Тобто, ви розумієте, ми зараз з вами спостерігаємо дуже гарячу точку. Це насправді дуже серйозно. Та? От в цій точці треба зрозуміти, хто візьме гору. Чи протестувальники, чи все-таки от ця стара еліта, яка була в Казахстані, за підтримки безпосередньо Білорусі, Росії. Ну, Білорусь, там, Вірменія, це таке. Зрозуміло, що саме в Росії знаходяться найбільше сили, найбільше грошей і найбільше можливостей. І саме вони будуть підтримувати, не тільки надсилаючи 3000 військових, да, як ми бачимо по повідомленнях ЗМІ, а й безпосередньо втручанням спецслужб, безпосередньо, наприклад, глушінням сигналів. Тобто, я думаю, застосовуються і засоби радіоелектронної боротьби, і засоби радіорозвідки, і дуже багато інших речей. Тобто, ну, фактично зараз будуть проводитись спеціальні операції з боку Російської Федерації на території іншої держави, щоб утримати цей тоталітарний устрій, який був протягом минулих всіх років і на сьогодні залишається в Казахстані. Безумовно, ми повинні приймати активну участь і підтримувати казахських протестувальників. Питання залишається лише в тому, що від нашої влади ми поки не чуємо зрозумілої, конкретної, жорсткої позиції з цього приводу. Зараз, пане Семене, залишайтеся з нами, поки я приєднаю до нашої розмови Олександра Караєва, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». Але мені кажуть, що поки не приєднали до нас. Тоді питання до вас, пане Семене. Навряд чи ваші сподівання про те, що протестувальникам щось вдасться, вони справдяться, бо ми бачимо, що єдине проблемне місто для влади Алмати, в ньому вже владі вдалося відбити більшість адміністративних будівель. Якою ціною це відбувається, ми не знаємо. Скоріш за все, жертв дуже багато. На пораження стріляють, і туди ввійшли підрозділи військові, ймовірно, і російські, теж діють на території Алмати. В Україні обидва майдани, в принципі, були успішними і досягли своїх цілей і 2004 року з проведенням перевиборів другого туру, і Революція Гідності, яка досягла мети зміни Януковича при владі, хоча це відбувалося вже не тільки і в мирний спосіб, і з втратою території. Ситуацію просто скористалася Російська Федерація. Це вже як наслідок. Так, наслідок. Чому протести і в Білорусі, де винятково мирним шляхом намагалися протестувальники діяти, винятково, я це підкреслюю, і в Казахстані, де одразу вдалися, в принципі, до непокори і захоплення будівель. Хоча тут я хочу нашим глядачам підкреслити, щоб в одну купу не змішувалися ці мародерства на вулицях і протести, бо ми бачимо зі звернень опозиції протестувальників, що протестувальники відокремлюють себе від мародерів і кажуть, що для того, щоб вчиняти безлад на вулицях міст, були випущені
люди з в'язниць, в тому числі рецидивісти і кримінал, для того, щоб просто очернити ці протестні акції, на які вийшли люди. Тому це не одне і те ж. Безлад на вулицях, пограбування банків, магазинів і протести мешканців – це різні речі. Але питання до вас, чому ані білорусам, ані казахам не вдається? Чому їхні протести програють? Ну, звичайно, мені б не хотілося, щоб їх протести програли. Я все-таки вважаю, що у них ще є шанс. Питання тільки, як буде розвиватися ця історія, та наскільки динамічно і наскільки криваво, ми поки не знаємо. І я вірю, насправді, в найкраще. Так би мені, мабуть, хотілося, як громадянина України, як і більшості з нас, мені хочеться позитивного для цієї країни, нашої дружньої. А в Білорусі, насправді, зовсім інша ситуація. Вона навіть не така, як в Казахстані. В Білорусі, тут же дивіться, кожну країну не можна рівняти під одне лікало, а навіть країни колишнього СРСР, тому що в кожній країні, в кожній нації є певні особливості. Ми називаємо їх менталітет, характер і дуже багато інших таких слів, синонімів. І плюс до того, до всього, є певна економічна модель існування держави. Якщо ми порівнюємо Україну і Білорусь, наприклад, у України завжди було багато різного бізнесу. І я завжди казав, що саме можливість різного бізнесу допомагати революціям, просто приходити, отак от гроші, які ти заробив, там умовно за 3-4 місяці роботи, просто принести там на революцію, на Майдан, закупити їжу, знаєте, там дрова привезти, там шини, підтримувати там рації, купити. От такі елементарні речі, тим самим підтримуючи протестувальників, або в той самий момент з ними поруч ставати пліч-пліч. Це дуже багато важить насправді. В Білорусі такого немає. Розумієте, Лукашенко зачистив весь середній і великий бізнес. Якщо він там залишається, в Білорусі, то це означає, це бізнес Лукашенка. Тобто у них немає середньої цієї прослойки бізнесменів, які б могли фінансово підтримувати ці інтелектуальні еліти, які можуть генерувати сенси задля того, щоб люди виходили на боротьбу. І цей центр впливу не тільки був фінансований, а він ще й був з сенсом, з лідерами, з певними і так далі. Я дуже багато про це спілкувався з білоруськими опозиціонерами, які, до речі, у нас в Україні зараз вони намагаються отримати політичний притулок від того режиму Лукашенка, який зараз панує в Білорусі. І ми сходимося 100% от саме на цих позиціях. Ось це основа цього всього. Казахстан – це трохи зовсім інше, розумієте? Там теж завжди було все під вертикаллю влади, і ми бачимо, як ці пам'ятники ставились, абсолютно безглуздя усіх країн Сходу, таких тоталітарних країн, які повністю намагаються товаришувати з Російською Федерацією, і за це їх Російська Федерація підтримує. Але є в Казахстані зовсім інші аспекти, які не можна прорахувати, купити або ще щось. Є дух людей, тобто їх готовність до змін. Так, можливо, це там не за один день зробиться, можливо, навіть не за 2 роки, але це вже не перші акції, от такі фактично. І я вас запевняю, якщо навіть ці акції завершаться провалом, то вони будуть 100% не останні. Тому що люди, які готові виходити за своє майбутнє, вони будуть виходити і надалі. Це можна зупинити 2 шляхами. Або силовим, або шляхом домовляння якогось, знаходження компромісу, прислуховування, виконання вимог. Тобто 2-3 варіанти, не більше. Але якщо вони підуть шляхом придушення, воно в інший момент просто вибухне. Якщо вони, звичайно, не підуть шляхом зачисток, які фактично вбиваючи цих людей, тоді, звичайно, це буде інший сценарій. Я приєдную до нашої розмови Олександра Краєва, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». Доброго вечора, пане Олександре. Чуєте мене, Я вас теж добре чую. Квола реакція міжнародного співтовариства, і це ми можемо казати про різні країни, все ж таки, незважаючи на перебування в Азії, Казахстан
член Організації по безпеці та співробітництву в Європі, в ОБСЄ, і їхній представник, здається, очолює і є комісаром у справах біженців, представник Казахстану. Реакція Європи слабка, незважаючи на те, що ми ж кажемо не як влада, світ розуміє, що треба використовувати не тільки риторику влади, яка називає все це терористами. Самі повстанці кажуть, що вони не мають стосунку до мародерства, безладу на вулицях, і вони одна з вимог, щоб розслідували, хто це організував, ці мародерські речі. Сполучені Штати теж мовчать, і найцікавіше мовчить таке нове об'єднання тюркських країн, яке посилило буквально минулого року свої інтеграційні об'єднання. Це Тюркський Союз. Мовчить Ердоган, мовчить Ільхам Алієв. Чому це відбувається, на вашу думку? Тут цікаве, я б сказав, співпадіння по датам дуже багатьох чинників. Якщо почнемо розплутувати цей клубок з кінця, якщо ми кажемо про тюркську єдність, якщо ми кажемо про Ердогана, то тут ми мали лише нещодавно, якщо не помиляюся, буквально вчора-позавчора, консультації між Анкарою та Москвою з питань безпеки в Чорноморському регіоні і з питань, до речі, майбутнього потенційного медіаторства Туреччини у конфлікті на сході України. Причому варто зауважити, що переважна частина цих переговорів проходила в закритому форматі, і тому насправді про що домовлялися дві сторони, нам невідомо. І багато в чому, якщо ми розвивали конспірологічну направленість цієї думки, можна було сказати, що про це було відомо зарання. Але насправді, якщо тверезо подивитися на речі, просто після переговорів, особливо якщо це була проміжна частина переговорів, а відомо, що Анкара і Москва будуть продовжувати контакти в цьому напрямку, не хочеться без абсолютно жорстких і твердих доказів тієї чи іншої позиції вступати в таку суперечку. Те ж саме стосується і ОБСЄ. Тому що ми знаємо, що буквально через декілька днів, наступного тижня, у нас пройде засідання ОБСЄ, на якому одним з центральних, вибачте на такому слові, акторів буде Російська Федерація із її накопиченням військ на кордоні з Україною, а тепер уже із проблемою Казахстану. Поки що не зрозуміло, як риторично і як наративно Росія використає ситуацію в Казахстані. Очевидно, лише одне – буде знову проганятися теза і проганятися темник про зовнішнє втручання, зовнішнє управління. Як то казав, що це були терористи, підготовлені за кордоном і фінансовані за кордоном. До речі, також цікава мовленева конструкція, не уточнена з якого саме кордону. Тобто навіть казахстанська еліта нинішня і Росія самі очікують того, як вони зможуть розвинути цей інформаційний наратив. І це пояснює нам мовчання ОБСЄ. З іншої сторони, у нас є реакція ЄС. Реакція доволі обмежена, і якби ми порівнювали з чимось, то спорівняння з тим, як реагували ЄС в перші дні 2014 року. Тобто і закликами до вмиротворення, і закликами до діалогу, і закликами до стриманості у вияві сили. Як ми бачимо, жодної стриманості ми спостерігати не можемо. І на цьому вони, в принципі, обмежилися. У ЄС також причини приблизно ті ж самі, що ОБСЄ. Лише позавчора ЄС знову подало заявку на те, щоб приймати участь на рівні із НАТО у переговорах з Російською Федерацією і приймати участь в тому, що вони називають вирішення безпекових проблем Європи. Тобто фактично зараз жодна зі сторін, ні Росія, ні, умовно називаємо це колективним заходом, не може точно передбачити, яким саме чином будуть розвиватися події в Казахстані. Відключений інтернет, обмежена кількість даних, дуже великі підозри про внутрішній конфлікт еліт, в принципі, не дають можливості Заходу розвивати наратив про права людини або про права протестів і так далі, тому подібне. Тому вони обмежуються доволі загальними заявами. І допоки буде оцей певний, я б сказав, інформаційний вакуум стосовно цих протестів і протистояння на вулицях, до того моменту ми не побачимо цієї реакції. І тому, в принципі, якщо так підсумувати коротко, з точки зору цинічної політики, зрозуміло, чому Захід, і особливо чому ЄС та НАТО, обмежено реагують на події в Казахстані. Але з іншої сторони, незрозуміло, чому би цей прецедент, особливо після залучення туди військ Російської Федерації, не використати як контрнаступальний захід. Чому б не взяти ініціативу перед переговорами в свої руки. Але, очевидно, поки що тактика скоріше вичікувальна, ніж наступальна. А ви не
згадали Сполучені Штати Америки окремо, окрім НАТО. Сполучені Штати Америки зазвичай діють швидко, і Велика Британія. І це країни, для яких, скажімо, такі ресурсні регіони нафтогазові з вуглеводородами, вони є важливими, да? І для Британії, і для Сполучених Штатів вони теж мовчать. Насправді так. Тут приблизно ті ж самі чинники, які впливали на попередніх акторів, яких я назвав, але в американців діють також декілька інших. Справа в тому, що декілька ключових нафтогазових компаній з енергетичного комплексу США мають певну частину вкладів у нафтогазових компаніях Казахстану. І допоки, знову ж таки, не зрозуміла ситуація із тим, наскільки існує загроза бізнесу, наскільки існує загроза інфраструктурі, наскільки існує загроза умовному утриманню країни від тотального хаосу, в принципі, існує така ймовірність, я не можу точно ручатися за це, але існує дійсно велика ймовірність, що має місце певний вплив енергетичних лобі, які поки не дають можливості реагувати на подібні загострення. А окрім того, сьогодні, якраз коли очікували цю реакцію, в американців доволі сумна роковина. 6 січня – це штурм Капітолію. І сьогодні президент Байден пішов у повномасштабний наступ на Трампа. Тобто, фактично, наступним кроком після сьогоднішніх його заяв буде офіційне засудження Трампа і, можливо, навіть початок судових розглядів і, можливо, судового переслідування Трампа і його соратників. Тобто, неможливо було накласти два настільки жорсткі і великі наративи інформаційні на один день, і буквально на один тиждень. А що стосується Великої Британії, через внутрішню політичну кризу із вечірками Джонсона, називаємо це так, через доволі жорстке загострення коронавірусної пандемії і через наближення нових економічних проблем, також, до речі, пов'язаних із енергетичною сферою, Британія поки вирішила притримуватися загальної лінії НАТО і реагувати відповідно разом зі своїми союзниками. Панове, питання до обох. Як має принаймні діяти офіційна київська влада? Чи може вона вдавати взагалі, що нічого не відбувається? Принаймні в 2020 році від влади лунали підтримка на захист громадянських свобод, на застосування сили проти мирного населення. Поза Казахстаном ми нічого не чуємо. І якщо, скажімо, по Білорусі для нас важливий транзит через Білорусі, економічні речі, і не хотілося до кінця рвати з будь-якою владою білоруські стосунки, то по Казахстану, який голосує в ООН, навіть не утримується, а як 20 країн разом з Сирією, Венесуелою проти України голосує, проти українських резолюцій, тут взагалі нема чого, в принципі, російською кажучи, можна не стіснятися, і можна, в принципі, дозволити собі на захист мирного населення робити будь-які заяви, принаймні це буде пристойно, красиво і залишиться в історії. Тому я вас трошки підвів під запитання, вибачте, можливо, це виглядає маніпулятивно. Ваша думка, обох можемо почати, пане Семене, з вас. Що думаєте ви, як має діяти українська влада? Ви знаєте, Османе, я повністю з вами погоджуюсь в цьому питанні. Ми ж підтримуємо свободи і прагнення людей, а не конкретну особу якусь, яка навіть може стояти в акціях протесту або навіть сидіти в кріслі діючої влади. Ми за те, щоб цінність людського життя було понад усе і їх права і свободи не порушувались. Ми ж не знаємо, чи там катують людей. Там зараз відключили інтернет, по меседжерах неможливо спілкуватись. Якісь обривки відео, які до нас доходять дуже через складні такі шляхи, вони не можуть нам показати повної картини. В Білорусі трошки з цим було легше, треба відверто сказати. В Казахстані там виключили все просто вчора, просто зник зв'язок. І певний час взагалі не могли зрозуміти, що відбувається. Я вважаю, що наша влада повинна жорстко підтримати прагнення, я зазначаю, не конкретних осіб, а прагнення людей до ліпшого життя, про захист прав і свобод і показати свою позицію. Так, безумовно, ви праві в тому, що на міжнародній арені Казахстан нас не підтримує, підіграє Російській Федерації. Але я тут не погоджуюсь з вами. Влада так, а люди ні. Тому що коли йдуть контакти горизонтальні, наприклад, громадських організацій, якихось фахівців, то
відносини дуже теплі і добрі. Люди завжди засуджували дії Російської Федерації. Дуже багато заходів проводилося, круглих столів і міжнародних зустрічей. Ось там, де нема влади і офіційної позиції, там люди підтримують Україну. А там, де є влада, там вони кажуть і роблять, і голосують все, як їм кажуть з Кремля. От ось в цьому є різниця. І тому я за те, щоб ми підтримували протестуючих і мітингувальників, тому що, по-перше, вони дуже люблять Україну і намагаються підтримувати, принаймні, морально нас. По-друге, вони прагнуть до ліпшого життя. Коли ти прагнеш до ліпшого життя, ти хочеш змінюватись. А та влада, яка є в Казахстані, вона не хоче змінюватись. Вона хоче бути в тому екзальтованому, законсервованому стані, в якому вони є з 90-х роках, і в яких у них все добре. А чому добре? Тому що вони всю економіку контролюють. І вони не хочуть рухатись з місця, тому що їм просто це зручно, тому що це просто мільярди доларів осідають в їх кишенях. І навіть той уряд у вигнанні, який є зараз там в Європі, в інших країнах, він дуже часто про це говорив. І навіть зараз зміна Токаєва, фактично, вона ж не призведе до цих змін. Я вас запевняю в цьому. Нічого не зміниться. Це просто одна група приходить на заміну іншої і просить того самого Путіна допомогти, підтримати, щоб розігнати так званих терористів. Так, абсолютно, ви зазначали про те, що там є якісь елементи, які мародерством займаються і так далі. 100% так є. Так було навіть в Україні. Просто ми змогли приборкати це. Я вам нагадаю, що в 2013 році ходили перевдягнені тітушки по різних районах і намагалися відловлювати майданівців, нищити майно і так далі. Просто у нас це пройшло в більш м'якому такому руслі, знаєте, там це більш в кардинальному. В Білорусі це взагалі не пройшло. Тобто це залежить від країни, від людей, від можливості самоорганізації, і яка є можливість давати відсіч таким загрозам тим людям, які протестують проти чогось. Це насправді дуже складний процес, і організація такого процесу дуже складна. Але ми з вами говоримо про ідеї, тому що фактично ідеї правлять світом. І тому, коли ми говоримо про ідею кращого життя, я ще раз хочу зазначити черговий, що ми повинні підтримувати наших друзів з Казахстану. Пане Олександре, ваша думка про реакцію на організацію? Колега все дуже правильно зазначив. Тобто нам дійсно потрібно, якщо ми позиціонуємо себе як поборники демократії, якщо ми позиціонуємо себе як демократія, яка на сучасному етапі постала якраз як результат волевиявлення людей, які вийшли, відстояли власну свободу, нам дійсно треба реагувати подібним методом. В цьому випадку, як завжди буває в зовнішніх справах, у нас є варіант мінімум, варіант максимум. Варіант мінімум – це просто заявити про те, щось на кшталт того, що заявив Європейський Союз, про те, що ми підтримуємо право людей на виявлення власної волі, ми підтримуємо право на демократичний протест, на виявлення взагалі народної думки про будь-що, ми засуджуємо насилля, особливо насилля зі сторони державного апарату і так далі, то подібне. Варіант максимум – це повністю посвятити своє інформаційне поле підтримці протестуючих, тобто відкрито заявити, що ми підтримуємо тих, хто протестує зараз на площі, і ми підтримуємо їх дії, ми засуджуємо те, що робить уряд Токаєва, ми засуджуємо дії ОДКБ проти них, і тому кожен з цих варіантів буде правильний, просто кожен з цих за собою несе певну інформаційну стратегію. Проблема тут лише в тому, що, на жаль, на превеликий жаль усієї міжнародної експертизи України, це не вписується в стратегію комунікації Офісу Президента України, а відповідно, зважаючи на той великий вплив, який він має зараз на зовнішню політику, це не вписується в стратегію комунікації Міністерства закордонних справ. Чому? Тому що базовим, ключовим наративом інформаційної стратегії на даному етапі України є вичікування. Ми пам'ятаємо усі, я б сказав, напівскандальні події минулого року, починаючи із весінніх скандалів із плівками Деркача, із справами проти Байдена, продовжуючи справами щодо наших олігархів, щодо розкриття певного залучення українців до виборів у Штатах у 16-20 роках.
Що відбувалося в офіційній комунікації, ми завжди реагували останні. Коли прореагували всі, навіть ті країни або організації, які прямо не залучені до даної проблематики, вже висловили свою думку, в цей момент ми виходимо з офіційною заявою. Зараз, після прийняття закону президента про умовно кажучи, про засади комунікації в зовнішній політиці, про те, що в принципі все має звірятися або з офісом президента, або через МЗС з офісом президента, треба розуміти, що хоча, як ми з колегою сказали, потрібна підтримка права народу на волевиявлення і права народу на мирний протест, я, на жаль, сумніваюся, що така підтримка, хоча б інформаційна, наративна, з нашої сторони не дійде. Це, скоріше, може бути ініціатива наших партнерів або з Європи, або з Америки, якщо такі наступні дні вони виступлять з певною заявою. Але, на жаль, з нашої сторони такої ініціативи я не передбачаю. Ну і прямо скажемо те, що ви згадали заяву Євросоюзу. Я так розумію, реакцію Євросоюзу ви вважаєте виступ Жозе Борреля, да? Те, що було, і коли він сказав, що це офіційна влада звернулася до ОДКБ, тому нам тут нема що сказати. Знаєте, в 40-му році фактично теж були офіційні влади в країнах Балтії, які звернулися до Радянського Союзу. Тим не менше, світ це назвав окупацією. І в 68-му році в Чехословаччині теж якісь маріонеточні режими звернулися до країн Варшавської угоди, які ввели і подавили праські повстання чехів і словаків. І тим не менше, і світ теж називав це окупацією, да? І ми досі називаємо це окупацією Чехословаччини. Чи зараз, як ми маємо сприймати ОДКБ взагалі і їхні миротворчі акції в Казахстані? Ну, можемо з пана Олександра почати. Тут буквально дуже коротко, я з вами дійсно погоджуюся, і багато в чому тут є навіть певний, можу поділитися певним оптимізмом. Ми бачимо, що з кожним разом, з кожним загостренням, в принципі, незважаючи на первинну м'яку реакцію, але в кінці кінців остаточна реакція Заходу в тому чи іншому кейсі і з кожним разом стає все більш впевненою, назвемо це так, навіть не жорсткою, впевненою. І в нас є надія, що якщо навіть первинна реакція Євросоюзу була більш ніж слабка і більш ніж обмежена, надалі це може бути виправлено. Тобто ми бачимо повернення до наративів 80-х, 70-х років минулого століття і в плані силового протистояння, і в плані формату вирішення дипломатичних питань. Тому дійсно може повернутися і більш жорстка риторика стосовно автократичних режимів. І це дійсно буде так. Щодо дій ОДКБ і дій Російської Федерації на території Казахстану, стратегія, знову ж таки, починаємо від малого, продовжуємо більшим. На початкових етапах, допоки всі союзники по ЄС, по НАТО ще розбираються в ситуації, добувають інформацію, мінімально, що потрібно зробити, засудити будь-які злочини проти людяності, злочини проти прав людини і будь-які тортури і нелюдське поводження, які точно вже за наявними даними, як ви правильно зазначали декілька хвилин тому, очевидно, мають місце бути. І це вже потрібно засудити і сказати, що незважаючи на всі домовленості, на те, що це там один блок і в них є зобов'язання, бла-бла-бла, але це неприпустиме поводження з людьми, і це неприпустимо, і це за собою потягне певні наслідки. І потім, як ситуація буде розвиватися, треба реагувати. Основне, що зараз має робити Захід, і що він поки що не почав робити, і ми, до речі, також не почали, це реагувати. Ми маємо точково і дуже чітко, і дуже, як навіть сказав, скрупульозно, якщо тут можна сказати, реагувати на будь-яке загострення і на будь-який вияв агресії зі сторони Росії. Тому що якщо ми зараз не будемо цього робити, я сумніваюся, що це будуть робити, коли така агресія або таке загострення піде в сторону будь-якої іншої країни, в тому числі України. Тому зараз дуже важливо реагувати, відслідковувати, умовно кажучи, спочатку інформаційно, а потім санкційно, політично, а можливо навіть військово, не давати росіянам і їх поплічникам перепочинку. Пане Семене? Ну, насправді ситуація дуже складна. Чому? Тому що якщо б ми з вами говорили про якусь окрему країну, яка не входить до ОДКБ і інших таких організацій, які понаутворювала Російська Федерація, і ніби не було такого тоталітарного режиму, то нам би з вами було набагато легше дискутувати про те, хто і як повинен реагувати. Але, що я хочу зазначити, ми бачили приклад Литви, коли почалася ситуація в Білорусі. Вони стали оцим, знаєте, провідником, генератором
висвітлення того, що відбувається в Білорусі, і вони перші простягли руку допомоги білоруській опозиції, в тому рахунку, організовуючи і проводячи зустрічі їх лідерів з лідерами Європейського Союзу. Насправді, бути таким провідником і генератором – це, знаєте, дуже складна і почесна місія, як на мене. Питання в іншому. В Європі нема такого лідера, який би взяв цю відповідальність на себе, тому що Казахстан знаходиться просто навіть по відстані набагато далі, ніж Білорусь. От Литва і Білорусь не мають спільний кордон, а Казахстан навіть з Україною, яка найближче знаходиться, там до Польщі, до країн Європейського Союзу, ми не маємо спільного кордону. Тому вони дуже обережно до цього ставляться. Але це дуже хибна стратегія. І в тому рахунку і стратегія хибна нашої влади. Якщо світова спільнота не буде генерувати і бути такими провідниками для країн, які прагнуть до ідеалів, до цінностей, які є в Європі, і вони не будуть ці країни долучати до себе, то ці ідеали і цінності, вони просто розпадуться. Їх живуть такі тоталітарні держави, як Росія, просто за рахунок свого нахабства, свого шулерства, за рахунок своєї гроші, за рахунок своєї зброї і так далі. Тут треба приймати дуже-дуже активну позицію. І в тому рахунку ми бачимо це по відношенню до України, коли Німеччина, наприклад, досі не розблокувала нам поставки зброї. Хоча, здавалося б, у нас не так багато грошей, ми ж не будемо там скуповувати весь оборонно-промисловий комплекс Німеччини. Але це просто жест, це крок, який показує, наскільки наміри серйозні. В тому рахунку вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. І коли ми говоримо про Україну, про ОДКБ, мені здається, позиція нашої влади повинна, Олександр вже зазначав, що тут від малого до великого, ми повинні брати відразу цей максимум, діяти, як діяла Литва з Білоруссю, простягти цю руку допомоги. Якщо треба, прихистити цих людей, проти яких там полювання зараз відкрились в Казахстані, запросити їх сюди, можливо, зробити їм транзит в Європу, запропонувати зустрітися з лідерами, з європейськими, показати, чого ці люди прагнуть, куди вони йдуть, що буде потім далі. Тобто допомагати і мати активну позицію. На жаль, не президент Зеленський, не прем'єр-міністр, не Верховна Рада не висловлюють такої позиції. Мені дуже імпонувала, наприклад, позиція президента Порошенка з 2014 року, коли він якраз починав от такий динамічний наступ фактично на дипломатичному рівні в кожній країні. І це дуже правильна стратегія. Латвія, Литва і Естонія діяли за таким самим принципом в 90-х роках, щоб вступити в ЄС НАТО. Вони в кожну країну відсилали своїх дипломатів, організовували групи, місії, щоб переконати, переконати владу інших країн, що їм треба вступати туди. І коли я кажу про ці такі місточки невеликі, знаєте, як Литва робить для Білорусі, як би ми могли зробити зараз для Казахстана, я кажу тільки про те, що цивілізованим країнам потрібно об'єднуватися. Тим країнам, які були в СРСР, це зробити буде ще легше, щоб посилити цінності Європейського Союзу, прийти до Європейського Союзу, тому що ми фактично всі були під одним тоталітарним устроєм дуже-дуже багато років. І ми розуміємо один одного. І тут треба активна позиція. От я на цьому хочу наголосити. Дякую. Я хочу лише додати, що, на жаль, Казахстану з цим важко, в його оточенні. Фактично, якщо більш-менш можна Киргизстан, можливо, вважати демократичною країною, нема демократичних сусідів. Такими модераторами могли би по Казахстану вступати, можливо, Азербайджан, можливо, Туреччина, але у Туреччина сама в процесі нормалізації стосунків з Вірменією, яка, до речі, буде проходити перший раунд експертів 14 січня, і відбуватиметься це під модеруванням Росії в Москві. Тому Туреччина навіть в цьому процесі в Кавказському залежить від Росії, а Росія поки що встигає діяти на всіх напрямках одночасно. Я дякую нашим експертам Семену Табакаєву, координатору громадянської ініціативи «Стоп терор», і Олександру Краєву, експерту Ради зовнішньої політики «Українська призма». Далі новини на АТР. Залишайтеся з нами. І потім продовжимо з Ігорем Семилосом, директором Центру близькосхідних досліджень АМЕС, з істориком.